А сколько твои номера стоят? Это компания. Можете расписать, які зараз дії вакуна проводити стосовно цієї тест на алкоголь. За допомогою алкотестера дроби. Далі вони зачинають депенсійні і далі буде складатися адміністративні права. Компанія. Автомобіль буде евакуйований на майданчик тимчасового утримання. Якщо буде перевищена норма, автомобіль буде евакуйовано на майданчик тимчасового утримання. Людина. Зараз прийде слідча оперативна група, буде з'ясовувати наїзд на пішохода, і вони будуть вже приймати. Там не тільки пішоходи були, там були працівники. Це ж пішоходи, вони ж не автомобілі. Вони про виконання повноваження. Але ж вони пішоходи. Вони на дорозі стоять. Так. Механічний транспорт. Але це ж буде ще плюс виконання. Це буде слідча оперативна група з'ясовувати. І слідчі оперативні групи. Тому що це не все заслуги. Кримінальні відповідальні. Викликана, через скільки прийде, це може лише дати черговий по Печерському районі. Я сидів домой. Я сидів домой, я здесь живу. Ні, я здесь живу. Мені таке не дорога. Оці мордовороти стоять акцію за цим. Добрий день, ви будете оформлювати протокол? Я як свідок хочу дізнатись ваше прізвище, щоб в разі чого потім можна було знати, хто оформлює протокол. Служби першого взводу, першого батальйону, ДПС полку, ДПС 9, старшина міліції, Недашківський Микола Петрович. Дуже дякую. І не тихай на мене. А я вам дам.